Вітаю. Сьогодні звернемо увагу на нові тенденції в військовому положенні України. І ці нові тенденції пов'язані як з діяльністю російської орди військового злочинця Путіна, так і пов'язані з діяльністю наших зовнішніх партнерів, які після Рамштайну фактично відкрили другий фронт. Але, як з'ясувалося, є проблеми як із підтримкою наших союзників після відкриття другого фронту, так є і проблеми із невідповідністю певних прогнозів наших експертів стосовно поведінки Росії. Почну із наших проблем. Чесно кажучи, я завжди толерантно і делікатно говорив про українську владу та її речників для того, щоб зберегти єдність під час війни. Але складається таке враження, що, як я кажу, військові казкарі трішки загралися з своїми прогнозами і оцінками, бо на першому етапі складалось таке враження, що вдасться або шляхом підписання угоди з Путіним, або, скажімо, іншим шляхом дуже швидко вийти із війни і вийти на закріплення при владі через дочасні вибори. І оця казкова риторика визначних перемог і захоплення Криму, Севастополя і ледь не Кремля, значить, вона наскільки в головах цих експертів в лапках або казкарів військових залишилася, що вони останнім часом, не дивлячись на реальний перебіг війни, який виявився дуже непростим і складним, особливо на теперішньому етапі, коли йдеться про так званий Східний і Південний фронт, вони, як так сказати, не перебудувалися. І моя позиція така, або цих військових казкарів, значить, десь відправити на фронт, хай вони безпосередньо там попрацюють, подивляться, або все-таки навести порядок і дисципліну в інформаційних повідомленнях. Тобто, не може бути ситуації, коли, наприклад, казкарі розповідають, що ми перемагаємо на Луганщині, а керівник військової адміністрації, який, я зрозумів, не знаходиться теж на Луганщині, але час від часу говорить про те, що 80% ми не контролюємо, 90% не контролюємо, а зараз 95% не контролюємо Луганської області. Тобто не може бути ситуації, що, скажімо, ми вже перемогли, а з кожним днем втрачаємо територію. Так само не може бути ситуації, коли президент говорить про те, що дуже складно буде найближчий час військовим шляхом повертати Крим, і я зараз не дебатую про цю заяву, а його підлеглий керівник ГУР говорить про те, що ми до кінця року завоюємо Крим і прапор там повісимо. Це нагадує мені ще одного такого великого військового стратега Гелетея, який казав, що як міністр оборони прапор причепить Севастополі. Йде той Гелетей, йде й той прапор. Тому оці казки, друзі, треба зупинити, оскільки ми знаходимося зараз в дуже непростій ситуації. І ця непроста ситуація пов'язана з тим, що за всю інформацію і західних розвідок, і українських експертів, все-таки концентрація доволі підготовлених військових підрозділів Росії на території Сходу України та на території Півдні України є дуже великою. І загроза фантастично велика. І тому, скажімо, рекламувати перемоги України, як це було останні роки, що за кілька днів ми звільнимо цю територію, м'яко кажучи, це займатися не просто неправдою, а деморалізацією людей. Бо вони очікують, що з дня на день буде звільнено Херсон, з дня на день буде очищена Запорізька область, і ми підемо в Крим, а цього не відбувається. Отже, реальна інформація про реальний перебіг подій. Тобто, друзі, всі повинні жити війною. Не можна гуляти і відпочивати, святкувати і сподіватися, що якісь казкарі розкажуть нам чергову казку, що ми вже перемогли. Тобто вся країна повинна воювати, кожен на своєму місці, це абсолютно очевидно. До речі, я знаю реальну економічну ситуацію і хочу сказати, що, друзі, війна ж не для всіх. Тобто ми переможемо, коли буде війна для всіх. Для всіх 41 мільйона, або бажано 65 мільйонів українців, які розкидані по всіх усюдах. Що я маю на увазі? Ну, не може викладач університету сьогодні жити на 2/3 заробітної плати, а це, наприклад, там 8 чи 10 тисяч. Не може працівник школи, бібліотеки чи вузу жити на 6, там 7 тисяч, бо війна. Він живе і умовно кажучи, не жаліє. Да? А
чиновники обмежили собі аж до 65 тисяч. Тобто сьогодні можна отримати 65 тисяч в різних структурах влади. Більше того, я подивився, що митники в нас, друзі, взагалі-то вони отримали собі пенсії, нарахували по біля 100 тисяч. Хочу вас поінформувати, що судді у нас, більшість з них нічого не робить, ну, отримує такі суми, що це просто катастрофа, це не військові суми, це суми багатої Швейцарії. Я вже мовчу про пенсійні речі. У нас сьогодні пенсіонери, які опинилися на грані виживання, отримують 3 тисячі гривень, а середня пенсія сьогодні суддів біля 100 тисяч. Ну, якщо ми всі воюємо, то тоді всі повинні бути воїнами. І всі повинні переживати тяготи лишення служби. Що це означає? Що ми ж і так порушуємо під час воєнного положення Конституції. Ми обмежили законом попри регулювання воєнного стану, обмежили права і свободи людини і громадянина. Значить, і це правильно, бо це війна. Тому я абсолютно переконаний, що аби я був у Верховній Раді, я би сказав, друзі, якщо ми кажемо сьогодні, що всі ми робимо внесок у війну, значить тоді у нас пенсія, бо нема, у нас немає грошей сьогодні, друзі, немає як забезпечити армію, забезпечити соціальні виплати. Сьогодні пенсія на час воєнного положення у всіх одна і складає, умовно кажучи, там не більше, там 6 тисяч, умовно кажучи, там гривень. Да? Не можна сьогодні 200 тисяч отримувати. Це люди, які, вибачте, на корумпованих рішеннях Верховного суді чи Конституційному суді жили, вони отримують сьогодні 200 тисяч і горя не знають. Да? Так не може бути. Так само не може, щоб в державних корпораціях люди отримали 200 тисяч. І влаштовували шоу, значить, нові марки видавали, 200 тисяч гривень отримали. Тобто всі повинні воювати, кожен по-своєму. І те, що кожен повинен поділитися своїми статками. Це теж війна. Я не розумію, навіщо десятки депутатів і чиновників їздять до ВОЗ. Ну, повірте мені, я не розумію. І я розумію, президент включився на конференцію Давос, на український сніданок із Києва. Я розумію, міністра закордонних справ. Я розумію, ще хтось уповноважений дистанційно туди включається. Уповноважений з прав людини, яка розповіла про злочини і так далі, і теж можна дистанційно включити. Ну, я не розумію, що там роблять депутати. Тобто, це Пінчукін заплатив, так олігархи не можуть платити за депутатів, чи це ми заплатили з бюджету? Ну, друзі, ну яка повістка, екскурсія 20 чиновників і депутатів сьогодні в Давос? Та ви Давос в Києві робіть його в Чернігові, в Запоріжжі, запрошуєте інвесторів і показуєте, наскільки знищила нас інфраструктура. І свій приклад покажіть. Не їдьте туди, а свої гроші з банків на сьогодні від мерів міст до депутатів народ тримає у кеші або в закордонних банках, і вони їздять за наші гроші у відрядження в Давос і просять інвесторів платити гроші. Ви станьте інвесторами. Тепер про зовнішніх партнерів. А висновок тут же, от тут підбиваємо висновок. Значить, війна для всіх одинакова. Кожен повинні жертвувати і економічно, і соціально, і так далі, для того, щоб ми виграли. Не може хтось віддавати життя на фронті, не може викладач, вчитель, працівник там музею, бібліотеки чи ще когось, значить, жити на 2/3 посадового окладу, а вожді і чиновники, які 90% ділять гуманітарну допомогу, і родини вже отримали на чужій гуманітарній допомозі, да? Значить, отримувати неадекватні суми, як для воєнного стану. Про наших зовнішніх партнерів, на жаль, трішки ми ілюзіями жили після Рамштайну, я в тому числі, тому що виявилося, що не дивлячись на домовленості, які ми позиціонували як відкриття другого фронту, все-таки і Німеччина, і Угорщина, і часами інші держави не поспішають нам допомагати. Особливо в частині того, що ми потребуємо. Друзі, я шаную допомогу, я маю на увазі каски, бронежилети. Ну, час касок і бронежилетів закінчиться. Сьогодні час літаків проти сьогодні ракет з дальністю польотів там більше 200-300 кілометрів. Сьогодні ми мусимо діяти проти армії, яка кинула важку зброю. Ми не можемо діяти легкою зброєю, патріотизмом. Тобто цей перший місяць ми діяли патріотизмом, автоматами, джавелінами і байрактарами.
Значить, зараз треба діяти літаками, треба діяти серйозними системами, які досягають 200, 250, 300 кілометрів. І те, що, на жаль, деякі країни призупинили поставки зброї, ну, найновіша танкова зброя теж нам потрібна. Це мене дивує, і тут треба мовчати і переконувати наших німецьких і інших друзів, що це треба робити. Ну і на сам кінець мені цікаво подивитися в контексті от прагматизму наших західних партнерів, не тільки на західних. От що відбувається сьогодні після там «Рамштайн-2», коли активно обговорюється концепція про деблокування наших портів. Для глядачів, хто не в матеріалі, скажу, що насправді сьогодні, починаючи спочатку з Організації Об'єднаних Націй, а потім з інших міжнародних структур, вони активніше зараз обговорюють не те, що вбивають наших людей, гвалтують наших жінок, що у нас діти гинуть, це менше цікаво. Їм цікаво, значить, що багато країн недоотримує українське зерно. За різними оцінками, порядка 20 мільйонів тонн може Україна вивести для того, щоб забезпечити і унеможливити голод в багатьох країнах і так далі. Тобто сьогодні про нас згадали українців і почали думати як про країну, яка врятує від голоду світ. До речі, якраз ту частину, яка не голосувала за санкції проти Росії і так далі. Ми, звичайно, люди толерантні і добрі, але я думаю, що ті концепції, які я читаю в західній пресі, що ми допоможемо деблокувати порти для разового вивозу українського зерна і відмовимося від певних санкцій Росії, бо Росія говорить, ми готові пропустити кораблі з зерном, щоб прогодувати ті чи інші країни, але ви знімете певні санкції. От я вважаю, що ми на це не можемо піти. Тому що виглядає таким чином, що це наша територія в обмін на зерно для інших країн. Ні, друзі, тут повинен бути баланс. Значить, ми повинні зрозуміти і сказати, що да, ми за деблокування портів. Ми за те, щоб ми могли продати наше зерно, нашу олію і так далі. Але не ціною підтримки російської економіки, не ціною підтримки російських планів. І тому наше звернення до наших західних союзників повинно бути чітким і однозначним, що війна не закінчилась. Навпаки, ми сьогодні в дуже непростій стадії. Треба дотискувати ворога, треба його, так мовити, максимально повертати на свою територію. Ми ж за чужу територію не б'ємося, за свою територію. Тому сьогодні активізація і на зовнішньому політичному фронті, і те, що я завжди кажу, що сьогодні всі міжнародні українські інституції повинні об'єднатися в тому, щоб всі заходи, які сьогодні відбуваються, повинні відбуватися на території України. Це просто зневага до українців, що в нас депутати, чиновники їздять за кордон за наші гроші і пояснюють, що вони серйозні справи рішують. Більше того, до речі, депутати майже забороненої партії ОПЗЖ, вони говорять, да, ми їдемо за кордон, а що, ми не можемо провідати дружину мою рідну і дітей моїх рідних, які є за кордоном. Тобто український громадянин не може виїхати за кордон, а депутат, який отримує заробітну плату, немалу в Верховній Раді, може поїхати за кордоном, каву попити, погуляти в ресторані, провідати дружину. Ну я ж назад повертаюся. Ну, друзі, не може бути двох правил під час війни. Правила повинні бути одні і для депутата, і для міністра, і для нашого громадянина. Якщо у нас військовий бюджет і немає у нас зайвих грошей, то ніхто не має права, поки немає рішення призовного віку, покинути територію України. Ті повинні тут працювати, забезпечувати, діяти. А, до речі, в депутатів ОПЗЖ і інших партій, яких РНБО призупинило діяльність, я вже давно вважаю, що Верховна Рада мусила б відібрати мандати. Ну, це дикість, що у нас в Верховній Раді є депутати із партії Путіна. Отож, друзі, розслаблятися рано. Казки слухати казкарів вже, ну, мені здається, що я би заборонив ці казки. Разом з російськими казками, значить, про Іванушків дураків, заборонив і казки наших казкарів, що ми вже прапор причеплюємо в Москві. Я за патріотизм, ну не за дурний патріотизм, не за ура патріотизм, який деморалізує людей. Сьогодні повинна бути реальна інформація про те, що відбувається. Розуміння, що війна триває, і вона не швидко закінчиться. Розуміння, що кожен повинен прикластися до спільної перемоги. Що не може Збройні Сили воювати, віддавати своє життя, а 90% населення гуляти і чекати, коли пити пиво, і чекати, коли це закінчиться. Вся країна повинна, щоб перемогти, вся країна повинна воювати.
вся країна повинна розуміти, що це справа відповідальна, що це справа кожного громадянина. Тільки тоді ми переможемо, і тільки тоді ми наближимо перемогу, а не будемо чекати, що нам сповістять з Банкової чи з-за кордону, що ми вже перемогли.